Минулого випуску я почала знайомство із кращим зоопарком України і встигла показати вам красенів левів, ледачого пітона та крокодила-ювіляра, а також веселеньких мавпочок і грунок. Та це тільки невелика кількість тварин з тих, які мешкають на території зоопарку. Ви знаєте, найкраща пора для відвідування цього туристичного куточку – осінь. Коли і не спекотно, і не холодно. Тоді тварини більше готові до спілкування із гостями зоопарку. Всіх показувати не буду, самі завітайте і познайомитесь. Та є такі кадри, якими поділитися просто не можу. Наприклад, рідко можна побачити картину, коли величезні багатотонні бегемоти починають гратися у своєму басейні і крутитися з боку на бік. Чесно, і я вперше таке побачила. На території зоопарку з'явилися і нові мешканці. Знайомтеся, тапіри рівнинні. Зараз вони тільки звикають до атмосфери звіринцю. Є і клаптик землі, на якому можна відчути себе власником сільської хатинки і погратися зі свійськими тваринками. Ось такий зоопарк день. Та на цьому мандри не закінчуються. Ну що, друзі, в день побачити зоопарк може будь-хто, але якщо слідкувати за новинами, то можна потрапити на ніч у зоопарку. Чим же здивує він у цю темну годину? Чим? Отже, ніч у зоопарку відбувається не кожного дня. Частіше для цього обирають особливі дати. Організатори обіцяли різні фотозони. Перша зустрічає на вході. Ну що, ходімо шукати інші сюрпризи? Людей сьогодні чимало. Хочуть отримати проти ночі свій заряд адреналіну. Бо окрім гостей нічного зоопарку, доріжками гуляли і ось такі чудовиська. А ще лякають звуки, які лунають з колонок. Реви тигрів, крики мав, ще й внукають різко. Мені ж цікаво, чи дійсно вони так страшно кричать. Отже, вирушила я до вольєрів, де живуть великі котики. І ось що там було. Шкода цих звірів, вже б спали. Та як тут заснути, якщо ходять всі туди-сюди і заглядають у клітки? Все, не хочу їх дратувати своєю присутністю, тому вирушаю далі. А взагалі в таку пору важко роздивитися, що відбувається у вольєрах, адже освітлення мінімальне. Це мені поталанило, що в оператора було світло, хоча б щось побачила. Для інших організатори підготували святковий концерт, на якому своїми талантами ділилися різні танцювальні та вокальні колективи Миколаєва. Тож час не змарнуйте. Слухайте, вночі в зоопарку дійсно дуже страшно. Лякають звуки диких звірів, які вмикають у колонках. Різко, просто різко. Лякають дівчата, перемальовані у привидів. Я навіть починаю боятися власної тіні. Здається, я щось...